Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, яким має бути репродуктор. Умови годівлі та утримання кролів на кролефермах істотно відрізняються від умов, в яких ведеться кролівництво в присадибних господарствах. А це, як правило, позначається на особливостях відбору і підбору тварин. Поступово у цих господарствах створюються типи, пристосовані до умов громадських ферм. На жаль, рівень племінної роботи і санітарної культури тут не завжди сприяє створенню цінних племінних тварин. Нерідко на фермах масово розводять зніжених з особливою конструкцією тварин, які пристосовані тільки до концентратного типу годівлі. Тому кролівники-любителі вважають, що краще купляти молодняк у своїх колег з присадибних господарств. Походження цих тварин, звичайно, невідоме. Немає гарантії їх чистопородності, але є впевненість у тому, що вони здорові. Крім того, громадські племінні ферми не забезпечують повної і постійної зростаючої потреби населення у племінних кролях. Тому виникла необхідність у створенні племінних ферм-репродукторів у зразкових господарствах кролівників-любителів. А у деяких областях їх налічується від 40 до 100. Але оскільки ця справа нова, хотілося б дати кілька порад, як створити племінні репродуктори в присадибних господарствах. Передусім не слід гнатися за кількістю таких господарств. Стати господарством-репродуктором почесно. Проте право на це має кролівник, який не менше 3 років розводить кролів однієї породи, не раз одержував нагороди на виставках, користується авторитетом у кролівників. Адже мета репродуктора не тільки давати племінний молодняк, а й бути зразком методів ведення кролівництва. У репродукторі повинно бути не менше 5 самок і 2 самців однієї породи. Кролі з репродуктора мають бути типовими для породи і використовуватися для ремонту власного стада. Замінювати самців потрібно тільки з господарств репродукторів. Власник репродукторного стада повинен вести список адрес, куди і кому продані і звідки куплені кролі. У репродукторному стаді потрібно одержувати не менше 3 і не більше 5 окролів за рік. У господарстві репродукторі обов'язкові вакцинація проти міксоматозу, профілактика, дотримання правил гігієни, якнайменше застосування лікарських препаратів, особливо антибіотиків. У репродукторному стаді необхідно рівномірно використовувати самців, не допускати близькопорідного парування, батько-дочка, син-мати, брат-сестра. От і все, ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, яким має бути репродуктор. А у наступному відео розповім вам про племінну роботу в особистому репродукторі. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!